там мої діти. І я втратила їхнього батька, мого чоловіка, захисника України. Героя-оборонця України. Втратила 3 роки тому в селищі Діброва Луганської області. І ось зараз його доньки 2, 17 років і 12, дівчатка мої, вони зараз там, під тими завалами. І я не знаю, чи вони живі, чи вони вже пішли до тата. Ось це все, що я можу сказати. І то, що це дуже боляче, то ці слова вам ні про що не скажуть, поки ви не відчуєте. Як вас звати?